Слава Україні! Сили оборони виконують поставлені бойові завдання та проводять тренування з бойової підготовки і вдень, і вночі. Тому не лякайтеся, коли наші хлопці тренуються, вони тренуються, аби захищати нас з вами. А на сигнали повітряної тривоги треба реагувати. Ви бачите, що ворог намагається більш активніше проводити повітряну розвідку, а також загрожує нанесенням ракетних ударів. 4 ракети з моря летіли і не долетіли до Дніпропетровської області. Всі 4 комплексами С-300 українськими силами протиповітряної оборони були знищені. 100% влучання. Дякуємо нашим хлопцям. А ці калібри летять саме з моря, де знаходяться як мінімум 2 ракетоносії, що несуть на борту ті самі калібри. Крилаті ракети оперативно-тактичного рівня морського базування. Ну і, звичайно, завжди з ними один або два кораблі великі десантні. Зараз знаходиться один. А також угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації притиснулося до узбережжя, до берега тимчасово окупованого Криму. І це зрозуміло. Ось що стосується так званих хлопків, бавовни тощо, то хочеться нагадати колаборантам та окупантам з Криму. Коли прийде час, а він обов'язково настане, ви не помітите, як Збройні Сили України звільнять наш Крим. І це буде набагато ефективніше, ніж придумані вами дрони, хлопки та ще щось інше. Все буде класнюче. Відчуєте це на собі. Ну і повертаючись ще до деяких новин, то в Запорізькій області, в окупованій тимчасово Васильівці, сталася величезна біда. Для нас це радість, бо отруїлися російські окупанти і зразу написали, що це наші біовоїни або біологічна зброя України діє. І ці біовоїни вийшли з біологічної лабораторії, де готувалися під наглядом лікарів з НАТО. Але причина зовсім іншому. Треба було перевірити термін зберігання сухпайків так званої російської армії. Вони просто були просрочені. Просрочені, от вони і Ну, далі ви самі знаєте. От така ситуація. І, до речі, перепис у Криму показав, що з 14-го року, з часу тимчасової окупації Криму, збільшилося поголів'я баранів. Ну, це і не дивно. Багато з них приїхали з різних губерній та округів Російської Федерації. Але це тимчасово. Всі ці барани побіжать через Кримський міст. На все свій час. Отож, тримаємо стрій та разом до перемоги. Не забуваємо, що Україна понад усе. Ще раз закликаю вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Я розумію, що ракетний терор буде з кожним часом, з кожною годиною, можливо, і збільшуватися. Але чого нам боятися після 24 лютого? Ми ж єдині, і Україна для нас понад усе. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дуже вас прошу. Тримаємо стрій. І разом до перемоги. Посміхніться хоч інколи. Це дуже важливо. Слава нації! Смерть ворогам! До зустрічі! Побачимось!